Зараз ми прочитаємо біблійний вірш, який може допомогти вам бачити все в правильній перспективі. Павло написав: «Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. Найважливішим в житті є не речі. Все те, чим ми володіємо, не буде нічого варте в останні хвилини нашого життя. Звичайно, ми маємо потребу в речах, але якщо вони стають Богом для нас, то це вже є проблема. Коли ми будемо покидати цей світ, то найважливішим буде те, як ми прожили своє життя, як ставилися до своїх ближніх, як ми ставилися до Бога. Ми нічого не зможемо з собою забрати з цієї землі, тому то нехай ніщо не заважає нам сьогодні шукати Господа усім серцем».